Христос посеред нас. В історії людства усе були важні питання. Для чого чоловік рождається в мір? Який смисл битія чоловіка? Що определяють у всьому світі головні смисли? Наприклад, що головне для битія? І який фініш? Адам і Єва знали смисл життя. Благодарити Бога Творця, котрий хотів создати богоподобні существа, людей, які би могли, на відміну від сотворених животних міра, оцінити Божу мудрость, любов Божію і самі в собі реалізувати божественні замисли. Но от трагедія у раю підставила перших людей, що вони, хоч неосторожно, но з'їли плод, заразили природу, згубили первоначальний план Божий. Бог творив історію не так, як вона пішла пізніше. Но це вже був вибір свободний людства. І з того часу, коли Адам і Єва були вигнані із рая, вони помнили печать Божою. Ти, Адаме, за те, що ти заразив себе вірусами гріха, ти будеш тяженько в поті лиця добивати собі хліб. Славянське вираження в поті лиця розуміємо в трудах великих і буденних. А ти, Єво, соучасниця зараження гріхом і смертю, в болях будеш рождати дітей, як напоминання, що це причина гріхопадіння. І, уви, гріх у тобі вкладує постоянне влечення к мужу твоєму. Но ти, зміє, будеш вічно тягатися на череві по землі за те, що ти, або через тебе сатана зруйнував плани Божі, перші плани, що чоловіка, Адама і Єву, зараза смерті вхопила через їхнє непослушання. Ну, а якщо тепер саму схему гріхопадіння подивимося, як було в раю, та схема гріхопадіння і нині существує. У середі нашого народу, древнього карпаторусинського народу, завжди було чувство, що в цьому мірі щось є дуже головне, і йогося треба держати. Якщо ми не пам'ятаємо особливо історію нашу вище 1000 років, бо на нашій землі, коли прийшли Кирил і Мефодій, принесли повно трудів своїх переводи на слав'яно-руський язик священного Писання. Стільки було переводів недалеко від Праги, кілометрів 20, і нині существує слав'яно-руський наш Сазавський монастир. Там могло бути около 1000 монахів, а вони мали таку сильну переписницьку діяльність, що сотнями, навірно, тисяч розпространяли книжки. Іменно в Сазавському монастирьові і було написано Євангеліє, яке попало у Францію, на котрому королі Франції приносили присягу. Пізніше буде сказано, що княжна Київська Анна по путі у Францію могла туй на Карпатській Руси викупити це Євангеліє з окладами красивими. Ото Євангеліє, котре французи не розуміли читати, але знали, що дуже велика святиня, і якое було їх удивлення, котрі російський цар Петро І відкрив їхню святиню і почав свободно читати. Правда, затруднявся, коли читав другу половину Євангелія, написану на глаголиці.
В любому случаю, наші предки уже з самого початку увиділи во Христі Ісусі головний смисл життя. Чоловік не сліпий сліпок природи, як пізніше скаже, нібито наука. Чоловік не случайний сліпок у природі, крутилося, вилося, билося, взривалося, і от став світ. Настільки смішна казка, попиталися по неї піднести науку, не виходить. Хоча достатньо відкрити Біблію, котра не є підручником по сотворенню міра. Там указані принципи, хто і як сотворив мір. Бог сотворив мір із нічого. Це творив він усі види нараз. Це пішли вони потім еволюційним путем. В принципі, особливої різниці не є. Бог сотворив мір, Бог сотворив види. Бог Духом Святим дав життя не тільки нашій землі, а в цілому космосі. А тому у людей було ясно, значить, ми не просто сліпий сліпок, ми богоподобні существа. Ми живемо і маємо жити по Божим законам. І головне багатство в цьому світі має бути помнити про небо, про наше домівство. Якщо наші тепер карусини роблять по Європі, Чехії, Германії, Португалії, в Іспанії, то якщо вони патріоти своєї землі, де б вони не робили, які зарплати б не получали, які б їх іспанки не соблазняли тамся женити, якщо вони люблять свою землю, вони завжди будуть мати перед своїми очами святі Карпати, наші храми і монастирі, наш красивий язик, древній, благословенний, церковний, святий. Точно так і ми, жителі землі, помнимо, що наше домівство на небі, а тут ми тимчасово. Недавно прочитав одну розумну фразу, де каже філософ, простий собі філософ, що якщо ми зустрічаємо добрих людей, таке то нам дар Божий. А якщо в нас попадаються недобрі люди, ну це нам для іспитання. Хто ми? Як ми оцінимо, як ми поведемо себе в тій або другій ситуації? Так, як Адам і Єва, послухаємося Слова Божого, або послухаємося підказки сатани. Нині в Євангелії Господь відкриває нам, як у багатого чоловіка родилася нива, і замість того, щоб, коли вже він став супербагатий, він би міг настроїти дитячих садиків, аби люди не стояли в очереді, побудувати школи, побудувати больниці, побудувати дома престарілих, щоб бідні знедолені дістали захист, побудувати храми і монастирі, побудувати все, що лиш може, закласти багатство потенціальне в реальне. Що ж зробив бездуховний олігарх у Євангелію? Будучи вже супербагатий, і ще хотів бути багатшим, і всі свої фірми зруйнував старі дома, збудував нові, засипав хліба, пшеницю, і коли вже був надсупербагатий, то сказав слова, які нині Христос прямо перечисляє. Бився в груди і казав: ти, душе, тепер на довгі літа надіжно захищена, все маєш. Ти маєш тепер робити, що хочеш, суддю купити, проблема то невелика. Все на світі можеш, в тому числі самий високий пост, купити собі, що ми тепер теж видимо, що ні один пост не дається вибором. Маєш гроші, ти верховний ізбранник. Не маєш гроші, ти ніхто. Це реальність цього міра. Но от він добавив собі слова: душе моя, їж, пий, танцюй, веселися. А хто тя задіне, плати суддю Бога в тюрму поклав, або другими способами помстися своїм недругам.
Така картина нарисована в Євангелії. А нам легко увидіти, що це картина і сьогоднішнього міра. Но Господь останавлює багатого такими словами. Безумний, ти олігарх, ти великий, ти славний, но ти комар маленький, безпомочний перед лицом смерті. Ночью сьогодні ти умреш. Ангели заберуть твою душу з твого гріховного, дебілілого тіла. То, що ти награбав, нахватав, попрятав на различних там островах і державах, кому то останеться? Пауза маленька. У Євангелії не відповіді кому. Догадаємося, може, дітям, внукам. Но якщо отець був безбожник, такі ж діти і внуки, такі ж безпомощні, безплодні. І Господь виносить свій чіткий приговор. Так буде з кожним, як і цим багачом, котрий не у Бога багатіє, а багатіє в себе і в всьому світі. Це слово для наших древніх русинів було як печать на чоло. Нігде в цьому мірі не собирай безмірно багатства. Багатим будь духовно, і тому в нашому народі мало хто із літературоведів і іскусствоведів нині іще повів нормальну оцінку, що невеличкий народ у Карпатах обладає на нинішній день під час 10 тисяч музикальних балад. Половина з них, а може лише третина з них сьогодні ізучена. Кожне село, кожний присілок мали свою культуру, свої пісні, свій взгляд на мир. Но головне було в центрі Христос і багатство духовне. Такими людьми і ми сьогодні закликаємося бути. Ми видимо, Європа так розбагатіла, що упала на зуби, файні дороги, повні магазини, пусті храми і пусті душі. Це не означає, що ми хочемо превознестися над Європою, але ми шкодуємо Європу. Вона втратила восточне християнство і тим самим майже відпала від Христа. Доста було прийти в Європу індусам, щоб німці з французами приймали індуські віри. Доста було прийти тепер останні років 20 мусульманам, щоб 30% французів стали мусульманами, покинувши демонстративно панське католичество. Почему? Що так сталося? А потому, що восточне християнство сохранило суть християнства. Все остальное оказалося формальное, а в результаті утратило і Бога. Ми молимо Бога, щоб Господь поміг нам і далі так поступати, як наші предки, держатися восточного православ'я. Не тому, що ми других не любимо або принижаємо чужі віри. Ми видимо, що наше православне дерево плодовитоє, дає плод 30, 60, 100. Другое неправославне плод не дає, або дає плод маленький. Хто же із садоводів вдруг посадить у своєму керті яблуньки, скіпці, котрі не хочуть родити? Звісно, ми хочемо знайти тот куст виноградника або дерево, щоб плодоносило. І ми хочемо держатися тої віри, котра робить нас навіть в всьому світі сложному, агресивному, дикому, ужасно дикому світі, щоб ми способні були вистояти і своє золото, свою віру не поміняти на примітивний метал, зверху посвітлений якимось призраком, но не золотом. Наша віра нині являється багатством, за яке нинішній євангельський багач не знав. О, якщо б він знав,
він би не зробив таку помилку. О, якщо б і нині многі багачі хоча б один раз, не лише для фотки або на праздник, для ролика в телевізорі, що був у церкві, десь там коло митрополіта стояв, а щоб кожен день, з рано до вечора, в кожне мгновення був з Христом. Ото то би було для таких багатих людей такое откровення, що вони б успіли многое зробити і не тільки помочи нуждаючимся, но й самі возрасти духовно. У апостола Павла нині чітко звучить слово: Христос мир наш, котрий сотворив з обох єдно, і средостініє стіну, котра була між небом і землею, розрушив, розоривши вражду плотью своєю, а закон заповідей упразнив ученням, даби обох созиждав собою єдиного нового чоловіка, творя мир, і примирив обоїх, небо і землю, в одному тілі, в церкві, Богові крестом, убивши вражду на нем. Непростий наш крест православний. Христос убив на ньому, розп'яв на ньому вражду між небом і землею. Мир установлений між небом і землею. Мудрі збираються, як скалолази, уверх. Ліниві, що роблять, або безумні, собирають багатства в житниці свої, будують нові склади, а раз ним пролетіло життя, ні сім'ї, ні любві, ні дітей, нікого, а амбари повні, склади повні, на Кіпрі щота повні, а любві не є, сім'ї не є, дітей не є, друзів не є, а найстрашніше є, і Царства Божого не є. Боже мати, поможи, щоб наші люди ніколи таких помилок не робили. Як 1150 років від Кирила Мефодія стали ми християнами, би ми ніколи свою віру не віддали, не виміняли на призрачне золото цього світа, держася восточного православ'я, і тут на землі ми діти Божі, діти Господні, діти Кирила Мефодіївського духа і богослуження, а у вічності разом зі святими наслідники Царства Божого, царства багатих людей во Христі Ісусі. Амінь.